Понад 11 мільярдів доларів щороку надходили б у держбюджет, якби не міни. Ці величезні гроші, передусім податки, які могли б наповнювати кошториси різних рівнів від експорту продовольства. Але розмінування теж затратне. За оцінкою Світового банку, щоб очистити всі території, Україні знадобиться 35 мільярдів доларів. Утім, процес розмінування потроху триває, а держава навіть передбачила 100% компенсацію для фермерів, чиї угіддя стали мінними полями. Далі Євген Лісной. Бачите, які снаряди ми повитаскували? Ти ще маленький. Одна ось з танка, а це з галки. Уже третій рік після деокупації Новогригорівки, що на Миколаївщині, Андрій Сидор знаходить боєприпаси на своїх полях. Що снаряди знаходили, не трогали, що не їх не зорили. ДСНС визивали, приїжджали і забирали. Тут розміновують з допомогою спецтехніки. За весь період, коли ми ще зайшли, пройшли розмінування території, обстежили за допомогою машини механізованого розмінування біля 50 гектар. На даному полі ми знаходили снаряди, артилерійські снаряди 125-го калібру, фугасні 23-го калібру, противотанкові гранати ПГ-7. Загалом у Україні 2 мільйони гектарів земель забруднені війною. Всі ці місця, які заміновані, які забруднені вибухонебезпечними предметами, це не обов'язково міни. Це ж може бути снаряд, який не розірвався, це може бути міна, яка не розірвалася. А ж може бути нерозірвані боєприпаси, це теж треба їх знешкоджувати, треба їх прибирати. Через замінування території Україна щорічно втрачає шалені гроші. Про це кажуть в Міністерстві економіки. Що ми маємо станом на зараз, то останнє дослідження, найсвіжіше, яке зробило для України Тоні Блер Інститут, Україна не отримує через неможливість використовувати території, які зазнали військового впливу, 11 мільярдів доларів у ВВП щороку. Сільське господарство в Україні з початку Великої війни та головне через зруйнування великих металургійних підприємств вийшло на перше місце як галузь-експортер. За минулий рік частка аграрного сектору наших валютних надходжень – це більше 60%. А зараз для нас валютні надходження є критично необхідні. А це означає тиск на наш валютний ринок, це означає тиск на стабільність нашої гривні. Процес розмінування почався ще у 2022-му, одразу після деокупації частини територій. І в момент, коли ти приходиш, повертаєшся на своє підприємство, яке знищене, зруйноване, пограбоване, а поля ще заміновані, ну, в таких умовах знайти кошти дуже важко. Ми особисто, як Всеукраїнська аграрна рада, скидалися там допомогою фінансовою для таких товаровників, хто хотів самостійно брати. На гектар потенційно забрудненої ділянки можливо доведеться витратити до 1700 доларів. Це дуже велика сума. Якщо ми так порівнюємо, то у нас скільки коштує приблизно просто купити землю для сільськогосподарської промисловості. Аграрії самостійно та за допомогою наземних гуманітарних фондів і держави почали позбавлятися від смертоносних предметів на полях. Майже 400 тисяч гектарів очищено за 2,5 роки повномасштабної війни. 200 тисяч. Лише за серпень понад 23 тисячі гектарів. І це великий обсяг роботи, вважають фахівці. Цього року уряд запровадив спеціальну програму з розмінування сільгоспземель. Компенсуємо фермерам розмінування. Програма запустилась в цьому році. Запуск її був тривалий, тому що складно це все передбачити, прорахувати. До нас в світі не було такої практики, щоб на аукціонах розторговували ділянки під розмінування із газ-земель, намагаючись вирахувати економічну складову, тому що, ну, ми розуміємо, є різні рівні забруднення. Ось так це має працювати. Спершу фермер подає заявку на сайті Державного аграрного реєстру. Далі перевірки здійснює Центр гуманітарного розмінування. Важливі умови. Земля не ближче, ніж 20 кілометрів до лінії фронту та кордону. Вчасно сплачені податки та відсутність проблем з банками. Ділянка виставляється на аукціон Прозоро, і оператор протимінної діяльності пропонує найвигідніші умови.
найвигідніші умови, визначається переможцем. Оператор отримує свої гроші тільки після того, як ця ділянка буде розмінована і отримано сертифікат безпеки, що там можна здійснювати роботи безпечно. В Асоціації саперів України вважають, що тендерні умови непрозоро не відповідають ринку. Очікувана вартість цих тендерів, вона навіть не компенсує затрати цих операторів. Тому, я думаю, напевно, для нових компаній можна було в подальшому якихось дальших тендерах брати участь. Можливо, їм це цікаво. У ДСНС кажуть, щодо професійності вибухотехніків сумнів немає. До участі в тендері допускають компанії, які мають сертифікацію. Це можуть бути як неурядові організації, так і можуть бути приватні організації, українські чи міжнародні. Саму кваліфікацію, відповідність, скажімо так, навченого персоналу, перелік обладнання і майна, яке використовується цими організаціями, які подаються на сертифікацію, це вже якраз безпосередньо займаються ці підрозділи, які мають право проводити сертифікацію. Нині вже понад 150 заявок від фермерів зареєстровано в сільськогосподарському державному реєстрі. І це загалом на розмінування майже 4000 гектарів. Ми говоримо про повернення ділянок середнього і низького рівня забруднення. Бо якщо говорити про ділянки складні, звісно, це ціноутворення не відповідає складності. Але складна ділянка потребує довгого часу, довгих видатків, і там немає економіки, там соціальна відповідальність держави. За оцінкою Світового банку, на повне розмінування всієї території України необхідно майже 35 мільярдів доларів. Приблизно 20% нашого ВВП до великої війни. Це майже увесь бюджет наш зараз. Саме через повне скорочення витрат у проєкті бюджету на наступний рік гроші на цю програму зменшили втричі. В цьому році було закладено дійсно 3, а на наступний рік поки що 1, бо ми розуміємо, що дефіцит бюджету грошей з кожним роком стає менше і менше. Проте головне, що ця програма зберігається. І ми пам'ятаємо, що пріоритет номер 1 – це є захист та оборона нашої країни. Відтак, кошти, які ми можемо зібрати податками та зборами, вони майже в повному обсязі йдуть на витрати на видатки на оборону. Навіть за такого суттєвого скорочення триває робота з нашими міжнародними партнерами. Їх наразі понад 50 з різних держав світу. Для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку і надалі світ міг розраховувати на Україні, тут можна було попрацювати разом. А зараз фермери продовжують, де самостійно, а де за допомогою ДСНС, очищати власну землю від наслідків війни. Попрацювати треба. Ячмінь сіяли, подсолнух сіяли. Зараз посіяли рапс, пшеницю. Зараз ячмінь почнемо сіяти.